Змінив штатив і камеру на бронежилет з автоматом. Телевізійник із Чернівців пішов до військкомату одразу, як Росія пішла великою війною на Україну. Не маючи військового досвіду, Максим Шварцман хотів боронити рідну Херсонщину. Але доля закинула його на Східний фронт. Про фронтову реальність рідним захисник не розповідав. Він будь-що прагнув вигнати окупантів з України. Історію героя знає моя колега Анастасія Іванова. Анатолій показує фотографії, що зробив на похованні свого колеги-оператора Максима Шварцмана. Знав би він, що його похорон буду фоткати я, його напарник, на його ж фотоапарат. І тепер я з цим фотоапаратом ходжу і працюю. На чернівецькому телебаченні Максим пропрацював 10 років. Це просто була ходяча енциклопедія, він знав все. Особливо його дуже цікавила тема кінофільмів, документальних фільмів, режисура. Він дуже класно бачив кадр. Дружина Марина згадує, як боліло Максимові за рідне містечко на Херсонщині, до якого російські солдати вдерлися 24 лютого. Перший день окупували його рідне містечко. Ну, через Каланчак зайшли зразу туди військові російські, тому що це зразу з Кримом. Адмінмежа була. Марина вторгнення путінських солдатів боялася ще з 2014-го, коли росіяни анексували Крим. Родина Шварцман перебувала на батьківщині Максима. І коли ми на початку 2014 року якраз там були, я завжди зранку прокидалася і дивилася, чи нема танків під вікном. Мені було страшно трошки. Проте страшні очікування справдилися за 8 років. Ми прокинулися в шостій ранку. Я прокинулась, подивилась на телефон, там вибухи. І кажу, розбудила його, кажу, почалася війна. Чоловік, розповідає Марина, відніс на роботу техніку та попрямував до військкомату, вступив до територіальної оборони. Потім боронив країну на Харківщині та Донеччині під Бахмутом. Я дуже хотіла, щоб десь він був в безпечнішому місці, то він сказав, що я вважаю таку позицію неприйнятною і більше ми до цієї теми не поверталися. Про війну Максим рідним не розповідав. Вважав, що Марина має берегти нерви та дбати про дітей, доньку та сина. Та влітку 2023-го Максим з чергового бойового завдання не повернувся. Йшли десь на позиції російські, а ці обстріляли їх. Хтось сказав, що він уже і танк бачив впритул. Він йшов перший, бо він добре орієнтувався в місцевості. Марина розповідає, що діти дуже сумують за татом. Адам, дуже буває, що нема, а потім він так іде і каже, я хочу до татка, я хочу його обняти. Каже, твій тато тут, але ж я хочу його обняти, коли я піду до татка. Він ніколи не писав аудіо-смс-ок, то я зараз часто є в Телеграмі, але дві аудіо-смс-ки з якимось там анекдотом він мені колись прислав, я то дотепер бережу свій, просто його звук 30 секунд. Анастасія Іванова, Юрій Радуляк, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».